Доброго ранку, на часі новини у студії Івана Дзівінська. Діти дітям. До такої благодійної акції долучилося понад 900 школярів 25-ї Вінницької школи. За словами заступниці директора Анни Дученко, ініціювали захід, аби приділити увагу дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні школярі будуть запаковувати подарунки, відправляти їх своїм однолінкам на схід та в дитячі будинки Вінницької області. Мета акції також полягає в тому, що дітки готують подарунки, які поміщаються у коробку, так звану shoebox present, коробка для взуття. Туди вони можуть вкласти будь-які іграшки, канцелярські товари, одяг, солодощі, будь-які сувеніри. І дуже важливо, щоб дитина, обираючи цей подарунок, розуміла, для кого вона обирає і чому саме такий подарунок вона обирає. Любов не вбиває. Сьогодні 5 вечора на Європейській площі у Вінниці відбудеться акція проти домашнього насильства. Розповіла Суспільному речниця поліції області Анна Олійник. Що саме відбуватиметься, не сказала, додала лише з початку цього року. До поліції області надійшло понад 9 тисяч звернень про факт домашнього насилля. Мета нашої інформаційно-просвітницької акції – це привернути увагу суспільства до проблеми домашнього насильства. Що відбувається за стінами квартир і помешкань, де страждають як чоловіки, так і жінки, і навіть діти від домашніх тиранів. Про це потрібно говорити, цю проблему не потрібно замовчувати. Безкоштовно пройти експрес-тест на ВІЛ та гепатити Б і С всі охочі зможуть 1 грудня біля вежі і 3 грудня на території залізничного вокзалу. Вчора таку акцію зорганізували біля центрального автовокзалу у Вінниці. Там працювала мобільна лабораторія Вінницького обласного центру СНІДу. Більше розповість Наталка Колодій. Альона та Андрій Ветушинський одружені 5 років. Кажуть, до свого здоров'я ставляться відповідально. Про можливість зробити безоплатний аналіз на ВІЛ, говорять, дізнались із соцмереж. Посилання на те, що буде відбуватися забір аналізів, виставили педіатр наш, до якої ми водимо нашу дитину. Нашу дитину, так. Так, і ми подивилися, ну і вирішили сходити перевіритись. Аналізи, так як вони коштують, не дешево так коштують. І така можливість тому. Якби ми за те, за профілактику від різних хвороб, за вакцини, і тому це просто так для себе. Мобільну лабораторію розгорнули біля центрального автовокзалу. Безоплатні експрес-тести ініціював Вінницький клінічний центр СНІДу 10 років тому. Його працівниця Людмила Кафарська каже, такі акції проводять щороку напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. За попередні роки тенденція, звичайно, є, що збільшувалась кількість ВІЛ-інфікованих, але останнім часом ця цифра трошечки стабілізувалась. Тому що проводиться відповідна профілактична робота і проводиться відповідне лікування. Лікування антиретровірусною терапією. У нас є люди, яким, наприклад, 20, 18, 20 років, і є люди, які понад 60 років, в яких застаріла ця хвороба, і вони тільки останнім часом знають, що вони хворі на хворобу. Раніше робили аналіз крові лише на ВІЛ. Цього року можна зробити тест і на гепатити Б і С. Медсестра центру СНІДу Олена Бондар каже, результати експрес-тесту на ВІЛ відомі за 15 хвилин. Не обов'язково це бути на голодний желудок, як нас деякі думають. Швидкий тест настільки на ВІЛ, через 15 хвилин він готовий, людина приходить, знає результат, ми говоримо, все показано. І далі у нас пробірочки в центр СНІДу методом ІФА на апараті. І через тижня-два приїжджають у нас люди, які у нас перевірялися, забрати результат. Перед тим, як зробити аналіз, потрібно пройти консультацію у психолога. Направлення на експрес-тест видає психологиня центру СНІДу Ірина Пилипенко. Говорить, все відбувається анонімно. Кров в провірках йде не по прізвищах, а по номерах. Лабораторія не знає, чи зразок крові вони проводять обстеження. Якщо позитивний результат виявляємо на акціях, рекомендуємо приїхати в центр, пройти до обстеження. Повідомляємо, що це тільки швидкий тест, що це попередній результат, потрібно ще дочекатися ІФА, підтверджуючих результатів. Не потрібно панікувати, просто дообстежитись. І в випадку, якщо все-таки підтверджується позитивний результат, то рекомендуємо ставати на облік і отримувати медичну допомогу в повному обсязі. Юлія Колівошко здавати кров на аналіз прийшла разом із сином Максимом. Дитину перевіряла на гепатити Б і С. Ця акція потрібна, вона. Но якщо людина так сильно переживає за своє здоров'я, можна піти навіть не чекати цієї акції безплатної, а піти в лікарню і там можна здати.
Мобільна лабораторія центру СНІДу протягом дня працюватиме також 1 грудня біля вежі і 3 грудня на території залізничного вокзалу. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Великі кульбаби, які світяться, з'явились у мікрорайоні Вишенька. На вулиці Микола Ващука, 10, встановили конструкцію з 5 великих металевих кульбаб. Поруч з ними на землі встановили великого жука Сонечко. Такий вигляд інсталяція має вночі, її підсвічують світлодіодні стрічки фіолетового кольору. І до погоди. Сьогодні у Вінниці впродовж дня хмарно, без опадів, температури повітря день сягатимуть 2 градусів тепла. На цю годину це все інформація. Наступний випуск за 30 хвилин. Побачимось.